Друга хвиля зняття протиепідемічних обмежень стартує з 22 травня. Обіцяють відновити роботу транспорту міського та приміського, відкрити дитячі садочки та забезпечити проведення ЗНО. Це стосується всієї країни. Наступні ж етапи пом'якшення карантину впроваджуватимуть окремо для кожної з областей. Там оцінюватимуть ступень захворюваності на коронавірус, заповненість лікарень та кількість людей, протестованих на антитіла до COVID-19. Це захворюваність за останні 7 днів на 100 тисяч населення, це заповненість ліжок в лікарнях, які лікують хворих на коронавірусну хворобу, вона повинна не перевищувати 50%. І ще один критерій – це кількість тестувань, які проводяться відповідно в кожному регіоні, бо це теж дуже важливий показник, який нам дає реальну картину.